Сьогодні я малювала прекрасні мальви, і у цьому відео трошки покажу вам процесу, щоб ви розуміли, як побудовуються мої уроки. І тут я показую, які кольори я обрала, і які суміші з них я отримаю у процесі, саме такі, як я бачу на референсі. Розказую, як отримати чорний нейтральний колір, щоб не використовувати чорний пігмент. Тут починаємо роботу з зелених частин, з бутонів і листя. На початку я намочую кожну діляночку, з якою працюю, і додаю вже кольори, починаючи від холодних чи теплих, в залежності від ділянки, над якою працюю. В цьому випадку тут першою варствою були холодні, такі блакитні, блакитний колір на бутонах саме. А далі все в тій же заливці, в єдиній, яка в мене тут є на цих зелених частинках, я поглиблюю тона, додаю зелені і вже більш деталізую. Тут ви бачите, що на листі, яке обрамлює бутони, я додаю першим чином такі більш теплі кольори. І потім вже більше заглиблюю в зелений колір. Так пропрацьовую бутон за бутоном, залишаю ось такі тоненькі світлі лінії вже на самому кінці. Інколи я працюю від великих частин, змочуючи там певні ділянки повністю, додаючи першу варству. Потім по висиханню, наприклад, я можу змочити ще раз, додати другу варству і так далі, доки не отримую бажаний результат. А ось саме в цій роботі я вирішила розділити всі ось такі маленькі частинки, працювати над кожною окремо. У мене дуже обмежена палітра, тому я не боюсь, що я вийду за неї, що я додам щось зайве, що воно не буде виглядати цілісно. Тому що у мене тут для зеленого, там, наприклад, два кольори використовуються, і ще один для більш таких жовтеньких, таких коричневих діляночок. Ще один додається. Тобто без шансу, що воно не буде поєднуватись між собою, якщо я працюю цілий час одними і ті самими кольорами, в одній і тій самій техніці. Затемнюю листочок. Я максимально зараз його ще буду затемнювати, щоб він так у нас пішов на задній план, а виділились ось ці бутони, вийшли більш на передній до нас. Як бачите, листочок за листочком, я вирішила пропрацювати всі зелені частинки на початку, а потім вже переходити до квітів. Мені здалося, що так буде зручно. Між підходами якби встигають сусідні листочки підсихати, маєте на увазі. Я всі процеси детально пояснюю на самому уроці. Уроки ці завантажені на Patreon. Посилання є в описі на YouTube і в Інстаграмі в моєму. Але зайшовши на сторінку, в принципі, на YouTube, на мою, ви всі ці посилання і на Інстаграм, і на Patreon побачите. Підписка на місяць.
зараз там є 10 повноцінних уроків від 3 до 5 годин. З різними квітами і фруктами. Є ще така тема. Є ще така тема у мене. І ось тут вже я готую кольори для квітів. Я собі намішала чорний, щоб одразу до нього можна було звернутись. А кольори інші вже домішую по ходу діла після намочування квіточки. Додаю все, що бачу в світлих частинах. Далі намочую ще раз після повного висихання і додаю вже чорний. Тобто спочатку я залишила світлі ділянки і додала кольори середніх тонів. А вже потім на наступній варстві я додала чорні кольори. Ця квітка трошки відрізняється. Більш зелено-блакитна. Тут більше фіолетового чистого даю, але тут все ще буду повертати з другою варствою, щоб затемнити саме чорним. В уроці я також пояснюю, в якій послідовності я веду роботу, чому саме так. Тут же, як бачите, додала чорний, але через те, що є перша варства більш блакитно-зелена, то цей чорний, він не сірий, не не чистий чорний, так, а вже має якийсь підтон. Так само тут, коли я додам чорний, тут буде, наприклад, фіолетово-блакитний підтон. Пропрацьовую все детально, іноді я змочую повністю заново, іноді я змочую, навпаки, не змочую, а додаю колір і розмиваю. Все це детально можна подивитись на майстер-класі зі всіма моїми поясненнями. Тут внизу майже такі чорні, темні квіти, які ще не розпустились. Я їх на них не роблю акценту, тому роблю їх максимально темними. На цій квітці буде ще третя варства, як бачите. Тут я додаю знов таки середні тони, бо вони дуже приглушені стали після висихання. І знову поглиблюю чорний, додаючи вже об'єму, більш детально показую всі прожилки. Так само на всіх квітках чорний я додаю в самому кінці. Якщо є необхідність, тоді ще якісь кольори більш яскравими роблю. Працюю над серединкою. Дуже важливо трошки відходити далі від своєї роботи, щоб побачити, чи в правильному ви напрямку працюєте, тому що, наприклад, ось серединку дуже важко зробити, якщо ви тільки зблизька на неї дивитесь. Дуже рекомендую віддалятись від роботи або дивитись через камеру телефону. Працюю над останньою квіткою. Затемнюю. Та додаю серединку. Нагадую, що 10 чудових уроків чекають на вас на моєму Patreon-каналі. Посилання є
в описі профілю, а також залишу під відео, звичайно. Тож запрошую вас ознайомитись і приєднатись. Дякую вам за перегляд і до наступних відео.